Початок нового робочого тижня разом із Суспільним. Вітаю в ефірі «Тема дня». Керівником Волинського краєзнавчого музею призначили Оксану Важатко. Таке рішення ухвалили депутати під час сесії обласної ради 16 травня. Так інформує офіційний сайт Волинської обласної ради. Також нагадаємо, що торік, 26 грудня, у конкурсі на заміщення посади директора Волинського краєзнавчого музею перемогла наукова співробітниця закладу, згадана Оксана Важатко. Тож, яким бачить майбутнє нове керівництво Волинського краєзнавчого музею, яким надалі буде менеджмент, а також які питання вимагають нагального вирішення, про це все і не лише це ми будемо з'ясовувати упродовж найближчої пори, в прямому ефірі. Нагадаю, також номер нашої студії 77242 і також представляю спікерку сьогодні в нашому ефірі. Це, дозвольте вже так озвучу, директорка Волинського краєзнавчого музею Оксана Важатко. Майже, так? Пані Оксана, я пропоную зараз поговорити про такий саме цей часовий відрізок, саме торік з 26 грудня по 16 травня. Чи, ну, насамперед, чи вірили ви в перемогу? Ось про це хотіли з'ясувати насамперед. Ну, власне кажучи, я на це була налаштована. Я вірила в те, що моїх майже 20 років досвіду роботи в музеї допоможуть мені. І я доволі довго і ґрунтовно готувалась до конкурсу. Я розробила, на мій погляд, доволі дієву концепцію розвитку музею в майбутньому. Я доволі добре знаю специфіку музейної роботи. Я знаю плюси і мінуси сучасного музею. Я знаю сучасні тенденції в музейництві. І вірю, що це мені допоможе зробити роботу Волинського краєзнавчого музею більш ефективною. Ще також наголошу нашим глядачам, що якщо у вас будуть і виникатимуть запитання з приводу відповідей або ж запитань від ведучого, ви можете також долучитися своїми слушними запитаннями, не лише за контактним номером телефону, а також за допомогою Skype зв'язку, або можете залишити на офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook своє запитання, і наші модератори неодмінно нам його передадуть. Будемо продовжити нашу бесіду. Чи почали ви вже напрацьовувати якісь от першочергові кроки на шляху до своєї перемоги, на шляху до саме до призначення? Ні, ну, власне, призначення не є перемогою в даному контексті. Тобто зараз радше потрібно думати про ті кроки, які я маю здійснити, щоб забезпечити музею ефективну роботу, щоб він вийшов на дещо інший рівень, щоб ми збільшили свою аудиторію, щоб ми змогли збільшити надходження коштів, щоб ми навчилися заробляти гроші і задіювати не лише бюджетні гроші і гроші, які ми заробляємо від заходів, а, можливо, навчилися здобувати гранти, залучати меценатів. Тобто зараз вже швидше мова йде саме про такий, про мислення в таких напрямках. Якщо поговорити у розрізі ресурс і можливість, що зараз переважає навіть на шляху до здійснення от ваших першочергових кроків? Ну, власне, в першу чергу зараз буде варто подбати про деяке оновлення колективу Волинського краєзнавчого музею. Тобто це, маєте на увазі, це переформатування кадрового забезпечення? Так, обов'язково. В Волинському краєзнавчому музеї працює достатньо працівників, які мають дуже високий і хороший рівень і мають гарний потенціал, але окремі відділи, окремі ділянки дещо мусить бути просто доповнене, а окремі відділи просто мусять бути повністю переформатовані. Окрім переформатування, на ваш погляд, що потрібно змінити також у першу чергу, аби Волинський краєзнавчий музей, ну, не втрачав позиції і також на рівні конкурував з іншими освітньо-культурними закладами? Тут варто дивитися в двох напрямках. Перший напрямок. Ми маємо змінити відношення, в першу чергу, самі до своєї роботи. Ми маємо зрозуміти, що ефективність роботи музею на сьогодні визначається вже не стільки кількістю і якістю його колекцій, як соціальним запитом стосовно музею. Якщо ми отримуємо у відповідь на свої дії інтерес суспільства до нас, отже, ми рухаємось правильно. Якщо ми не отримуємо цієї соціальної відповіді, якщо ми бачимо, спостерігаємо постійне зменшення кількості відвідувачів, в цілому якусь втрату інтересу до музею, отже, в першу чергу ми маємо
думати про те, що ми робимо не так. Інший напрямок діяльності – це, безумовно, якщо ми говоримо про обласний краєзнавчий музей безпосередньо, то це є необхідність ремонту цього приміщення. Тому що сучасний відвідувач звик до вже високого рівня комфорту, він хоче почуватися і бути, перебувати в комфортних умовах, мати змогу випити каву, сісти, відпочити, можливо, десь в зручному куточку. Тобто це таке вже питання сервісу? Безумовно, але воно стосується. Дуже важливе. І поряд із питанням ремонту стоїть, безумовно, питання реекспозиції. В обласному краєзнавчому музеї ми маємо експозицію 80-х років. Це абсолютно радянська ідеологічна експозиція. Ми намагаємося якось її представляти по-іншому, через експонатуру, але все ж таки в ній переважають документи спрямовані на висвітлення радянського бачення історії. І нам доволі непросто проводити… Тобто, мати на увазі, це бачення дещо спотворює сучасні погляди? Воно абсолютно не відповідає сучасному баченню і концепції історії, яку би Волинський краєзнавчий музей, як заклад, який би мав займати важливу роль у державотворчих сучасних процесах, у тому самоусвідомленні української нації на тому етапі, в якому вона зараз перебуває, ми мусимо зовсім подавати інші експозиції, інші матеріали і інші концепції. Пані Оксано, я пропоную зараз заслухати також думки ваших колег, співробітників Волинського краєзнавчого музею. Саме за декілька годин до прямого ефіру ми мали можливість разом з знімальною групою приїздити, відвідати краєзнавчий обласний музей і трішки почути думки, що думають з приводу проблематики, яка на сьогодні постала у стінах цієї культурної установи. Тож, далі про це в ефірі «Теми дня». Ми сподіваємося, що на нас все-таки звернуть увагу, виділять кошти на ремонт, оновлення нашої експозиції, на належне представлення експонатів, технічне оснащення. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб звернули нашу увагу і наші мізерні оклади. Тому що, якщо така ситуація буде і надалі, то, напевно, ми втратимо дуже багато кадрів. Музей – це не лише сховище експонатів. Сьогодні це ідентичність. А народ, який втрачає ідентичність, часом втрачає самого себе і свою державність. В музеї на сьогодні, наприклад, працює 4 кандидата науки, і, на мій погляд, це досить вказує на те, що наша установа є високого наукового рівня. Я не так давно працюю в музеї, десь приблизно півтора року, але за цей час ремонтні роботи практично не проводились, окрім холу нашого музею. Існували спроби подання, наприклад, на різноманітні проекти, але сьогодні їх не є так багато в нас в Україні, це перший момент, і все-таки конкуренція досить є високою. Тому, на жаль, поки що основним підтримувачем нас це є, безперечно, що обласна рада, обласна адміністрація. Активна робота по формуванню музейних колекцій, по виставковій діяльності в музеї тривала завжди. Були періоди більш активної роботи, менш активної, але ця робота не загасала ніколи. Наразі стоїть питання вже не скільки поповнення кількісно, скільки якісно, і на перший план висувається питання по збереженню вже тих предметів, які є у нашій збірці. Оце головна проблема на сьогоднішній день у фондовій роботі музею. Це розширення фондових площ, сховищ, виведення їх із напівпідвального приміщення, тому що музейна будівля, яка побудована ще в 1920-ті роки, пережила чимало історичних подій, структур відповідних органів, які тут знаходилися, і охорона цих речей, і новітній показ за допомогою новітніх технологій, це переобладнання, переоформлення експозиційних вже площ і взагалі експозиції в цілому нашого музею. Нагадаю, що ви дивитеся «Тему дня», і сьогодні у фокусі цього ефіру Волинський краєзнавчий музей, проблеми і перспективи з огляду на призначення, і водночас зараз гостя в нашій студії – це Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею. Пані Оксана, про реалії ще також поговоримо. За останні роки, як з вашого досвіду, побільшало чи поменшало відвідувачів у музеї? Ви знаєте, тенденція швидше така тривала. Ми маємо стабільно близько 80 тисяч відвідувачів щороку.
вона може бути 86, 82, от, але вона приблизно стабільна, кількість відвідувачів за останні роки. Вона припадає здебільшого на якісь такі історично важливі календарні дати, чи це ми говоримо про будні звичайнісінькі? Ну, я не можу вам сказати так аж геть до календарних дат, але, як правило, це швидше сезонність і зміна аудиторії. До прикладу, на цьому етапі весною більш відвідувачів залучив до себе саме обласний краєзнавчий музей, тому що ми маємо тематичні екскурсії для школярів, і це переважна аудиторія. Більш ніж переконана, що влітку в обласному краєзнавчому музеї відвідувачів буде набагато менше, бо така є тенденція. На перше місце вийде колодяжне, музей садиби Лесі Українки. Ось багато відвідувачів, більше відвідувачів буде у музеї Волинської ікони та в художньому музеї, який в замку, і тобто перебуває в центрі туристичних маршрутів. Ви мовилися про сусідні музейні установи. Як взагалі відбувається, чи є на сьогодні налагоджена комунікація з іншими обласними музеями? Тобто, якщо говорити в ширшому значенні, не просто як обласний краєзнавчий музей, а ще? Безумовно, ми обов'язково комунікуємо із музеями, подібними нашому. Ми постійно перебуваємо з ними у контакті, як безпосередньому, так і через той самий Фейсбук. Ми слідкуємо за роботою один одного. Ми зустрічаємося на семінарах, ми зустрічаємося на круглих столах, обговорюємо наші проблеми. Особливо цінними є навчання, які організовує міністерство в Києві. Туди з'їжджаються музейники з різних областей, обмінюються досвідом, дивляться на досвід київських музеїв, так як ці музеї все ж таки є дещо більш прогресивними в роботі музейній. І таким чином ми набираємося досвіду для майбутнього. В який спосіб музеї надалі збиратиметься заохочувати, зацікавлювати не лише жителів обласного центру, але й гостей Луцька жвавіше приходити і завітати до стін музею? Дуже важливою ділянкою роботи, яку ми просто мусимо зараз зробити, ми маємо організувати і налагодити ефективний музейний менеджмент. Фактично, зараз він у нас відсутній. Ми не знаємо соціальних запитів до нас, ми не проводимо ніяких соціологічних опитувань. І це, в свою чергу, не дає нам можливість розробити ті заходи, які би відповідали запитам суспільства. Якщо нам вдасться організувати цей вдалий менеджмент, тоді ми зможемо розуміти, які заходи нам більше необхідні, які виставки, які експозиції. І ми будемо реагувати на ці соціальні запити і таким чином збільшувати кількість відвідувачів. Я продовжу також одразу вашу відповідь. Які тоді додаткові музейні послуги готовий запровадити найближчим часом наш обласний краєзнавчий музей? І яких зусиль це буде вартувати? Насправді, музей, він є обмежений в тих послугах, які він може надавати. Ну, безумовно, це безпосередньо музейна діяльність, це екскурсійне, лекційний супровід. Екскурсії можуть бути різних форм, будь-яких зараз доступних, з використанням інтерактивних методів і форм. Далі, ми можемо заробляти якісь кошти, відкривши сувенірну крамницю, продаючи сувенірну продукцію. Ми можемо відкрити кафе, не здавши в оренду приміщення, а просто при музеї, внісши в статут зміни, ми можемо відкрити кафетерій, таким чином заробляючи додаткові кошти. Ще музей має можливість і заробляє гроші на експертизі культурних цінностей. Ось, власне кажучи, в загальному це так більш-менш окреслений такий спосіб заробітку. Ми можемо здавати, очевидно, в оренду якісь приміщення, мається на увазі, яка оренда короткострокова для певних заходів. Це може так само бути якимось невеликим джерелом прибутку. З якою регулярністю на сьогодні волиняни відвідують наш обласний краєзнавчий музей? Що очікують там побачити? Це ми дізналися у бліц-опитуванні. Району, мої діти і родина проживають в Луцьку, і у краєзнавчому музеї ми дуже часто буваємо. Взагалі любимо історію Луцька, любимо краєзнавчий музей. Музею у нас достатньо всього, але просто, мабуть, людина кожна знаходиться на своєму рівні розвитку. Кожна людина вібраційно на таких частотах своїх емоційних, ментальних, вона хоче тягнеться до чогось певного. Нема часу. Справді нема часу? Дуже нема часу, справді. Зробити якось щось таке незвичайне, неординарне, щоб зацікавити. Я не пам'ятаю, трохи, то вже давно трохи був. Давно, так? Да. А коли саме приблизно?
десь місяць назад. Можна залишити якийсь певний відгук про те, що я там побачила, що мені сподобалось, як взагалі обслуговує тебе персонал. І там навіть до деяких експонатів можна навіть торкнутися, поки ніхто не бачить. Мене все влаштовує, але просто що бракує часу. Все там добре, але дійсно трошки бракує експонатів. Тобто, якби було більше експонатів, більше цікавого, то туди би ходили люди частіше. Або навіть те, що є, залишити, але просто обновити. Продовжуємо ми розвивати тему ефіру. Волинський краєзнавчий музей, проблеми і перспективи. Гостя в студії директорка Волинського краєзнавчого музею Оксана Важатко. Пані Оксано, зважаючи на почуті думки, хтось нарікає на відсутність часу, хтось нарікає на відсутність експонатів. В першому випадку, я не знаю, чи ви можете прокоментувати, це ваше право. Як щодо другої позиції? Тобто, дивно, відсутності експонатів немає. Експозиції доволі насичені експонатами. Інша справа, якщо говорити про загальну кількість експонатів, яку фонд налічує? Взагалі, фонд Волинського краєзнавчого музею, є такі поняття, як основний фонд і науково-допоміжний фонд. Основний фонд, це зрозуміло, це нібито більш цінні експонати, це понад 160 тисяч експонатів. Допоміжний фонд – це близько 140 тисяч експонатів. І, на жаль, такі можливості нашої експозиції, та це, в принципі, і характеристика більшості сучасних музеїв краєзнавчих України, виставляється близько 80% всіх експонатів, які перебувають у фондах музею. Це мається на увазі від основного фонду. І так воно і є. Але ми постійно створюємо тимчасові тематичні виставки, на яких ми піднімаємо експонатуру, представляємо її, вона там перебуває в виставкових залах кілька місяців, потім ми робимо нові виставки, таким чином ми постійно робимо такий невеличкий кругообіг експонатів. Поза очима, відповідно, залишається 20%, так? Якщо ви сказали, що 80% є можливість, так, побачити? 8%. 8, даруйте. 8%. Якого тоді догляду потребують саме ось ті, які за лаштунками експонати? Насправді, безумовно, збереження експонатів є базовою потребою і базовим обов'язком музею. Ми зараз стоїть питання про те, що фонди Волинського краєзнавчого музею, фондові приміщення потребують теж так само переоснащення і ремонту. Перше, на що варто звернути увагу, що фонди нашого музею перебувають в підвальних приміщеннях. Інструкція про збереження та облік музейних предметів не забороняє нам таку ситуацію, але у наших підвальних приміщеннях йдуть комунікації. І в першу чергу йдуть труби системи опалення. Ця система опалення була перероблена в останні 80-х роках. Певні її ділянки ще були зроблені під час будівництва цього приміщення, тобто приблизно в кінці 20-х, на початку 30-х років. І ми постійно зазнаємо проривів труб. Востаннє така неприємність нас трапилася перед Новим роком у фондовій кімнаті, де зберігається група КДФ. Це книги, документи, фото. Тобто ви розумієте, що це доволі вразливі експонати. Прорвало трубу. Можна сказати, що нам пощастило, тому що трубу прорвало в бік стіни. Біля цієї стіни нічого не стояло, і вода била просто в стіну і збігала на підлогу. І нам вдалося уникнути втрати експонатів. Це не перший випадок. І, на жаль, з огляду на той стан, в якому перебувається система опалення, навряд чи він буде останній, якщо ми не будемо вживати якихось заходів. Мабуть, ми будемо просити обласну раду, органи державної влади про те, щоб виділили нам кошти, можливо, навіть на будівництво нового фондосховища. Наскільки це буде реально, це, безумовно, має бути діалог, обговорення і досягнення якогось компромісу. Яких рішень очікує керівництво обласної ради від нового директора краєзнавчого музею? Як має розвиватися музей? Та чи може колектив установи розраховувати на допомогу та фінансову підтримку? Про це творчій групі «Тема дня» телефоном оповів Олександр Пирожик, перший заступник голови обласної ради. Ми в обласній раді з повагою ставимось до вибору працівників. Оскільки конкурс організовувало профільне управління, там були представники трудового колективу, були представники обласної ради, відповідно, на конкурсі перемогла пані Важатко Оксана.
Так, я думаю, що ця думка трудового колективу була врахована і всім депутатським корпусом. Цього працівника добре відгукуються безпосередньо люди, які мають стосунок до мистецтва. І ми хотіли би, щоб з приходом нового керівника, менеджера в роботу краєзнавчого музею був привнесений елемент якогось креативу, щоб він став цінним туристичним об'єктом нашого міста і відповідно додав позитивного іміджу і Волинській обласній раді, яка є власником цього об'єкту спільної власності територіальних громад області. І те, що на обласній раді практично весь депутатський корпус одностайно голосував за її призначення і говорить про те, що підтримку новий керівник матиме. Одразу виникає запитання зі слів Олександра Порожика, а саме, чи готові тоді ви до креативу та нестандартних рішень у своїй роботі? Це невід'ємна частина. Якщо ми зараз не змінимося, якщо ми будемо продовжувати утримуватися на тому рівні, діяти тими старими методами і формами, ми просто продовжимо період стагнації музею. І нам просто зараз необхідно розробляти нові програми, розробляти нові заходи, шукати нові форми подачі матеріалу, навчитися до сучасної молоді, до кожної соціальної, вікової верстви доносити ось цю історико-культурну спадщину іншим способом, таким чином, щоб їм було це цікаво. І тоді, безумовно, музей запрацює зовсім по-іншому. І я розумію ті речі, про які говорить пан Олександр, і надіюсь, що нам вдасться таким чином діяти, щоб обласна рада зрозуміла, побачила ті зміни, які відбуваються в музеї, так, зрозуміла, що ми дійсно самі теж прагнемо змін, що ми хочемо бути відвідуваними, ми хочемо бути затребуваними, можливо, навіть більше, ніж цього хоче від нас обласна рада, і ми будемо над цим працювати. Якщо розраховувати на власні сили, яка на сьогодні є прибутковість у нашого Волинського краєзнавчого музею, якою вона повинна бути? Ну, власне кажучи, прибутковість – це дуже таке питання спірне, тому що навряд чи є в світі взагалі прибуткові музеї. Приведу приклад величезного, потужного і популярного музею Лувра. Він за свої послуги в рік отримує близько 100 мільйонів євро. Це дуже великі гроші. Але для того, щоб Лувр отримав 100 мільйонів, щороку в нього вкладається близько 350-400 мільйонів євро. Його дотаційність складає близько 75-68%. Вона раніше була 75, зараз трошки знизила, стало 68 в останній рік. У 2018 році Лувр побив рекорд відвідуваності у 10 мільйонів відвідувачів. Тобто Але, даруйте, щоб отримати отакий результат, ось ці цифри, про які ви сказали, 100 мільйонів, спочатку були інвестиції, так? А вже опісля можна було підбити підсумки? Безумовно. Тобто для того, щоб Лувр заробив 100 мільйонів, в нього щороку вкладають як мінімум 350 мільйонів. Тобто є він прибутковим музеєм? По факту ні. Він заробляє величезні гроші, але він не прибутковий, тому що на утримання, на реставрацію, на охорону йдуть дуже великі гроші. Ось. І це, в принципі, ситуація, яка стандартна для будь-якого музею світу. Немає музеїв, які б мали фактично, ну, були повністю рентабельними і самоокупними. Чи стане таким Волинський краєзнавчий музей? Ну, наше завдання найближче – це, безумовно, збільшити наші доходи, як можна, ну, як можна більшими зробити їх. В цьому зацікавлені, знову ж таки, в першу чергу ми. Тому що наш спецфонд – це можливість додаткового розвитку, використання коштів на забезпечення обладнанням, закупівлю матеріалів, наприклад, для виготовлення нового виставкового обладнання. Навіть ми можемо собі дозволити преміювання, додаткові якісь оплату праці працівників, тим самим їх стимулюючи. І тут зразу ж вже підійду до питання оплати праці. Ми маємо дуже мізерні заробітні плати. І коли ми зараз будемо говорити про оновлення кадрів, і коли ми будемо зараз займатися пошуком людей, які будуть займатися графічним дизайном, рекламою, моніторингом соціальних запитів, нам потрібно знайти цих людей і привести їх на ставки 3,5-4 тисячі гривень. Це надзвичайно мало.
Тому нам прийдеться шукати якісь виходи, можливо, об'єднувати якісь посади, щоб стимулювати заробітну плату, таким чином збільшуючи. Тому що дуже важко утримати людей на такій заробітній платі. Які, попри це, що ви вже сказали, які на сьогодні ви маєте ресурси, тобто можливість поліпшити, ну, таке поняття, як маркетинг саме у діяльності музею? Промоція, реклама? Ми будемо створювати відділ, будемо набирати спеціалістів, тому що зараз ця ділянка фактично роботи відсутня. Не буду приховувати, не буду намагатися щось видумати. Фактично, ми не вміємо рекламувати, займатися промоцією. Насправді, ми маємо непогані заходи, наші працівники вміють зробити цікаві проекти. Зокрема, у нас доволі ефективно працює відділ етнографії, але, на жаль, їхні проекти перетворюються на разові заходи. Тому що ми не вміємо залучити відвідувача, ми не вміємо донести інформацію про ці заходи до широких мас, ми не вміємо знайти цільову аудиторію, серед якої потрібно цю інформацію розповсюдити. І, власне, це одне з базових завдань – буде навчитися це все робити. Чи мотивовані на сьогодні фінансові донори все-таки інвестувати, вкладати у музейну справу? Чим їх можна зацікавити? Ну, є. Безумовно, є люди, які готові співпрацювати з музеєм, є люди, які готові вкладати гроші в реставрацію, їх не так багато, і, як правило, ці кошти не є надзвичайно великими. Ми не можемо заручитися такими позабюджетними коштами на ремонт приміщення, ось, але ми можемо, я думаю, знайти спонсора для того, щоб провести якісь дрібні ділянки роботи, забезпечити грішми якийсь захід, і ми цим будемо так само займатися. Дякую, пані Оксано. Нагадаю, що сьогодні спікеркою в нашій студії «Теми дня» була Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею. До слова, тема так і звучала – Волинський краєзнавчий музей, проблеми і перспективи. І про це все ми намагалися з'ясувати крайньої пори. Тримайте руку на пульсі разом із Суспільним. Мене звати Микита Чибар. Дякую всім за увагу. До завтра о цій же порі.